Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Що це на українські безпілотники, це лише одна з версій, вона може бути не основною. От, як на мій погляд, то багато є зацікавлених в тому, щоб нанести ці удари. Ну, починаючи з того, що, наприклад, Пригожина, він має для цього ресурси, необхідні устаткування, знання, гроші. От. І, звісно, що він міг і затягнути ці безпілотники недалеко від Москви і запустити їх по Москві. При цьому вирішується його політичне, зовнішнє, внутрішнє політичне завдання. Перш за все, винний в тому, що вони долетіли, це Шойгу. От, таким чином він звільняє, так би мовити, дорогу для себе. Він принижує свого конкурента. Далі він показує, що влада зараз в Росії не спроможна, а він спроможний, Вагнер, красавчики, у нього є свій медійний ресурс і так далі. Тобто він це може зараз накачати, і дуже він в цьому зацікавлений, тобто це один з варіантів. Окрім того, є в Росії ще багато олігархів і багато досить багатих людей, які вже заморились від цієї війни, вони несуть дуже великі втрати. Вони іноді знаходяться не лише в Росії, а й за кордоном. І вони несуть збитки від того, що введені санкції проти Росії, їх рахунки заблоковані. Їм вже ця війна набридла, вона не має для них зовсім ніякого економічного сенсу. Тому вони зацікавлені в тому, щоб було нанесено шкоду режиму Путіна, в тому числі от, в вигляді приниження їхнього авторитету. Вони знають добре місцевість на Рубльовці, і тому вони, так мовити, добре запустили ці безпілотники і могли керуватися з ними, в тому числі з самої Рубльовки. Ми бачимо, що вони там прилетіли. Це теж вірогідна версія, то пошукайте, кому це вигідно. Крім того, це атака безпілотників, вона показала слабкість путінського режиму, те, що вони не можуть протидіяти цим речам. І таким чином саме це є основною метою для запуску цих безпілотників. Також ми бачимо, що це можуть бути і зовнішні країни, які зацікавлені в тому, щоб Росія повернула їм їхні території. Ми бачимо, що безпілотники всі були китайські в основному. І чому ми виключаємо версію, наприклад, що Китай, тому що Китаю цікаво, щоб Росія ослабла і він міг забрати свої північні території, які на сьогоднішній день на Далекому Сході вони займають, ну, вони є залежністю Росії. Ми пам'ятаємо, що, наприклад, 6 лютого Міністерство природних ресурсів Китаю видало циркуляр, так і називається циркуляр, на якого всі території, які колись були китайськими, які зараз займає Росія, от, вони мають на мапах Китаю позначатись з подвійною назвою, в тому числі на китайській мові. Там багато китайців вже. Тобто зацікавленість Китаю до цих територій, які колись належали йому, ну, це дуже велике. Демографічний тиск там колосальний. 156 осіб з одного боку на квадратний кілометр з одного боку кордону і 1,5 особи з іншого. От. Тобто всі ці чинники кажуть про зацікавленість Китаю в цих територіях. І звісно, що він отримає назад тільки, коли буде послаблено режим Путіна. Робоча версія там Дагестан, робоча версія Казані, робоча версія. Врешті-решт, навіть Білорусі теж зацікавлена в тому, щоб безпілотники достались до Москви і послабити режим Путіна. Це сталося після раптової хвороби Лукашенка. Тому, друзі, не лише Україна зацікавлена в тому, щоб ці безпілотники літали по Москві. Ухо треба тримати востро, не розслаблятися. Володимир Путін не поїде на саміт ШОС в Індію, але йому готують, стелять м'яку доріжку в Південноафриканську республіку на саміт БРІКС. Туди навіть йому навіть запропонували, чи вже навіть спеціально хочуть ввести такий собі дипломатичний імунітет, щоб він не підпадав під дію юрисдикції Міжнародного кримінального суду. Хоча Міжнародний кримінальний суд, в принципі, юрисдикція якась поширюється, може поширюватися на тих, на кого виписують ордер? І чи взагалі гіпотетично Путіна можуть затримати? Гіпотетично можуть затримати і практично можуть затримати, якщо буде така воля південноафриканського керівництва. Зараз поки що такої волі не видно. Більше того, ця країна намагається якимось чином уникнути виконання своїх зобов'язань за
статутом, Римським статутом, яким було створено якраз Міжнародний кримінальний суд. Є багато варіантів, які вже запропоновані були. Південно-Африканська республіка десь в кінці квітня була заява така, що вона може вийти з Міжнародного кримінального суду. Але через тиждень було спросування від президента Сіріла Рамафоси, що такого не буде, ця країна залишиться членом МКС. Є інші варіанти, скажімо, і якраз уже на це і спрямовані дії Південно-Африканської республіки, які хочуть вони видати імунітет для учасників конференції, не для учасників цих заходів, а для конференції як такого, як заходу. І вже такі прецеденти бували. В 2015 році був такий, і в принципі зараз залишається, хоч він і не є президентом Судану, Омар Аль-Башір, але в 2015 році він брав участь у засіданні Африканського Союзу в місті Йоганнесбурзі. І тоді вже на нього теж існувало, виданий був ордер Міжнародного кримінального суду. Але тоді була судова тяганина. І тоді, поки він їздив туди-сюди, назад, і поки це діло розбиралося в суді, він вже якраз встиг виїхати з країни. Демократичний альянс – це одна з партій опозиційних, найбільша опозиційна партія в Південно-Африканській республіці, каже, що вони хочуть в судовому порядку зобов'язати південно-африканські органи відповідні юстиції, щоб при появі Путіна на південно-африканській землі його можна було заарештувати. Але у відповідь на це керівництво Африканського національного конгресу, це правляча партія, наступник тої партії, верніше, вона та сама партія, яку створював ще президент Нельсон Мандела, перший президент вільної Південно-Африканської республіки. Вони зараз у відповідь на отакі закиди Демократичного альянсу і взагалі тих, хто вимагає арештувати Путіна, вони навпаки хочуть не тільки оцей імунітет дати на дві ці конференції, а дві конференції – це завтра вже в Кейптауні відкривається засідання в рамках БРІКС. Уже міністри закордонних справ зберуться, туди приїде Сергій Лавров. 1-2 червня це відбудеться. А 22-24 серпня це має бути в Йоганнесбурзі вже за участю президентів, тобто керівників цих всіх країн. Так от, завтра правляча партія планує в червні внести відповідні зміни до законодавства для того, щоб якимось чином, як би сказати, одомашнити, якщо можна такий вжити цей термін, тобто дати керівництву Південно-Африканської республіки, не скасовуючи, вони не можуть скасувати, скажімо, ордер Міжнародного кримінального суду, але не скасовуючи цього ордеру, вирішувати, кого можна, а кого не можна арештовувати на території ПАР. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.